20 липня 1969 року, 20:17 за Грінвічем. У цей момент, вперше в історії, людина ступає на поверхню іншого небесного тіла. Houston, Tranquility Base here. The Eagle has landed. Голос Ніла Армстронга звучить спокійно. Але за цими словами, години напруги, десятки нештатних ситуацій і крок від катастрофи. За лаштунками знаменитої місії «Аполлон-11» – драматична боротьба не лише з законами фізики, а й із часом, комп'ютерними збоями та жахом, який не потрапив у прямий ефір, від сигналу 12:02 за 40 секунд до посадки, до того, як у паливному баці залишилось 17 секунд до повного нуля. Сьогодні ми подивимось на події 1969-го. З іншого боку, без пафосу, без романтики, лише правда. Те, що справді сталося під час 13 хвилин, які могли назавжди змінити історію. У 1957 році Радянський Союз приголомшив світ запуском першого супутника – «Супутник-1». Потім Гагарін – перша людина в космосі. Америка програвала. У відповідь президент Кеннеді оголосив ціль – висадити людину на місяць до кінця десятиліття. Почалась космічна гонка – від політики до техніки, від ідеології до престижу. У НАСА створили програму «Аполлон», але не обійшлося без трагедій. У 1967 році загинув екіпаж «Аполлон-1». Вогонь спалахнув у кабіні під час тесту. Це не зупинило програму. Американці поставили все на карту, щоб виграти останній раунд космічного протистояння. Екіпаж «Аполлон-11» затвердили у січні 1969 року. Командир – Ніл Армстронг. Пілот місячного модуля – Баз Олдрін. Пілот командного модуля – Майкл Колінс. Армстронг – льотчик-випробувач, спокійний і врівноважений. Олдрін – інженер і військовий льотчик з гострим розумом. Колінс – досвідчений, але залишиться в тіні. Тренування тривали місяцями – від польотів на симуляторах до вивчення кожного гвинтика на місячному модулі. Кожен рух – за протоколом. Вони розуміли – шанс на фатальну помилку був високий. Але кожен із них погодився добровільно. 16 липня 1969 року. Космічний центр Кеннеді, Флорида. Ракета «Сатурн-5», найпотужніша в історії, здіймається в небо. Її вага – понад 3 тисячі тонн. Вона трясла землю. Тисячі людей дивляться запуск наживо. Ще мільйони – по телевізору. Політ бездоганний. Через 12 хвилин екіпаж вже на орбіті. Далі розгінний модуль виводить корабель у напрямку Місяця. Вони покидають Землю зі швидкістю понад 39 тисяч кілометрів на годину. 3 дні в дорозі. 3 дні тиші, очікувань і тиску, якого не передати словами. У космосі абсолютна тиша. Радіозв'язок часом обривається. Всередині обмежений простір. Тісно, холодно. Армстронг записує щоденник. Олдрін тренується за чек-листами. Колінс слідкує за параметрами модуля. Але всі думають про одне – посадку. 19 липня апарат виходить на орбіту Місяця. Після 2 обертів екіпаж готує місячний модуль «Ейгл» до від'єднання. Колінс залишається в командному модулі «Колумбія». Армстронг і Олдрін прямують до поверхні. Вони на відстані 100 кілометрів. Від Землі понад 380 тисяч. Повернення вже не гарантує ніхто. 20 липня. Посадка місячного модуля «Ейгл». Все йде майже ідеально, доки комп'ютер не повідомляє помилки 1202 та 1201. Це означає, що система навігації перевантажена. Армстронг чекає вказівки. Х'юстон після паузи дозволяє продовжити. Запас палива модуля для посадки критично малий – приблизно 17 секунд польотного часу.
Цей паливний запас лише для посадки. Після цього екіпаж має додатковий резерв палива для запуску з місяця та повернення на орбіту. Houston, Tranquility Base here. The Eagle has landed. В центрі управління тиша, а потім вибух емоцій. Вони це зробили. Вони на поверхні місяця. На поверхні – мінус 160 градусів Цельсія у тіні. Армстронг відкриває люк і спускається по драбині. Слова Ніла Армстронга сказані ним при першому виході на місяць. Це один маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства. Слідом – Олдрін. Він назве місяць величезною пустелею з блиском порошку. Вони встановлюють прапор, наукові прилади, збирають зразки. Час обмежений – лише 2 години поза модулем. Армстронг фотографує Олдріна. Але фото самого Ніла – лише одне випадкове. Це не шоу, це місія, робота. Вони знали – один неправильний рух, і назад не буде вороття. Після 20 годин на місяці екіпаж готується до злету. Головна тривога – чи запуститься двигун підйомного модуля «Ейгл». Його конструкція проста, без запасних систем. Якщо він не запрацює, порятунку немає. Але двигун стартує. Армстронг і Олдрін злітають із поверхні і виходять на орбіту. Там – стикування з командним модулем «Колумбія», де їх чекає Колінз. Зворотний шлях до Землі – 3 доби. Перед входженням в атмосферу вони відокремлюють сервісний модуль. Командна капсула – єдине, що повертається. 24 липня. Швидкість – понад 11 км на секунду. Температура корпусу – до 2700 градусів Цельсія. Точність входження критична, але теплозахист витримує. 16:50 за місцевим часом проходить приводнення в Тихому океані. Їх підіймає корабель USS Hornet. Вони живі. Уже тоді з'явились перші теорії змови. Чому прапор розвивався? Чому немає зірок на фото? НАСА відповіла на всі питання. Прапор мав металеву перекладину. Фото робились з короткою витримкою. Фейки поширювались, але факти стояли міцно. Армстронг не любив публічності. Олдрін роками боровся з депресією. Колінз залишався у тіні. Після «Аполлон-17» у 1972 році місії на місяць припинили. Програма завершилась. Причини – фінанси, політика, ризики. Але питання лишається. Чому ми досі не повернулись? Місія «Аполлон-11» змінила людство. Вона довела, що неможливе – можливо. У 1969 році понад 600 мільйонів людей дивились цей момент. Сьогодні відео в кожному телефоні. Але розуміння масштабу втрачено. Вони зробили це без смартфонів, без GPS, без сучасної електроніки. Бортовий комп'ютер «Аполло» був слабший за калькулятор, але вони мали інше – рішучість і віру в те, що варто ризикувати. Через 56 років ми згадуємо не лише про перший крок. Ми згадуємо, як близько все було до провалу і як перемогла людська відвага.